це Ігор Круковський. Хто не помиляється, Круковський зараз він якраз захищав, має на меті здобути перемоги для того, аби посрати не завершився як світ. Поки селяни бережуть наш сон, ми чимаємо різноманітні є молодіні фонди, що тепер нас вирішила, що піняч до сітки не відправи. Боротьба, отак це поле триває, авангард, хлопці, не зраджу. База Янісіва, Янісів! Садовки перемагання, але виступатися ніхто не хоче. Ну і я думаю, тут ми бачимо перевагу віддавали саме Шувару, попри те, що сьогодні тільки різниця номінальний фактично перед командою. Бачите, тому тут усе в принципі однозначно. Зараз помилка, яка від Росії Ланарту. Так хоче. Атакує зараз Шувар, Янісів, Закидоньо до команди. Ось ці от моменти, які у них були, я зумів. Пазна фланг. Вихід 2-1 і вирішилися. І, в принципі, цього конкретнішого не придумали, як просто перебудити м'ячом. На фланзі м'яч. Рухається вперед зараз команда «Вангард» і забиває після передачі від Круковського.
Данилевич на старті самісінькому другого тайму забивав. Зараз яка помилка від Куцика, і Круковський забиває. Така ми знаємо, і гру продовжує зараз Шувар, як вже не забував, не розвивав він його. Руковський зараз тупельні хлопці Шувар. Данилевич. Данилевич зараз іде передачу. Микола Янісів, закидання зараз на Лишака. Лишак, кандальну стійку. Ну, сам прохувається оправді Янісів, знову сам. Іде передачу на Лишака, Янісів не забував. Данилевич, як же класно, намагався технічно пройти одного із захисників. Данилевич отримує знову ж таки м'яча. Ну тут все за футбольною хрестоматією. Два рахунок. Фантастично. Витяга, вітаю.